Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. Соборного послання святого апостола Якова. Браття, нехай між вами не буде багато тих, що хочуть стати учителями, знаючи, що за те приймемо більший засуд. Всі бо ми прогрішуємося чимало. Коли хтось не завинить словом, той чоловік досконалий, що може загнуздати усе тіло. Коли вкладаємо коням у рот гнуздечки, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, хоч і які великі, та ще й до того гнані сильними вітрами, кермуються маленьким стерном за волею стерничого. Так само і язик. Член маленький, а хвалиться вельми. Ось малий вогонь, а які великі речі він спалює. І язик – вогонь, цілий світ несправедливості. Язик так уміщений між нашими членами, що бруднить усе ці тіло і запалює круг нашого життя, і сам запалений вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людською істотою. Язика ж ніхто з людей не може приборкати. Він зло, якого не можна стримати, наповнений смертельною отрутою. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним клянемо людей, що створені на Божу подобу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Так, мої брати, не повинно бути. У апостольському посланні, в апостольських читаннях завжди ми, християни, отримуємо відповідь на нашу неначе християнську етику, як повинен жити християнин. Дуже часто чуємо про повздержливість, а сьогодні святий апостол Яків запрошує нас переглянути, зробити ревізію нашого життя по відношенню до нашої мови, до нашого язика. Як ми використовуємо наші слова, наш язик? Чи вміємо, як ми часто кажемо у прислів'ї, тримати язик за зубами? Каже апостол Яків сьогодні, власне, порівнюючи до цього парадоксу. З однієї сторони ми нашим язиком благословляємо Бога, а з іншої сторони проклинаємо інших. Каже, так не має бути. Чому? Тому що Христос не був таким. Тому що цього не навчилися від Христа. І апостол Яків, пишучи лист до спільноти, наче запрошує бути людьми слова. Не людьми, які розкидаються словами, але людьми, які є лояльними своєму слову, своїй вірі. Показую цей приклад, як вогню, який хоча є маленький, запалює все, подібно можемо язиком робити великі війни, як великі кораблі, які долають великі простори, гнані вітром, мають вітрила, але коряться маленькому стернові. І завдяки йому не втрачають напрямку. Подібно ми, завдяки нашому язику, можемо продовжувати славити Бога і шукати інших, щоб притягнути до нас. Але як ще в іншому показує також, що християнин є людиною слова, тому що, так як чуємо сьогодні в Євангелії, Христос
який проходить і уважно дивиться на все. І уважно шукає всього. І бачить, і також показує своїм словом, яку силу має Його Слово, Слово Боже. Господи Ісусе, допоможи нам стерегти нас самих, щоб ми були бездоганними на день Твого пришестя. Допоможи нам, Господи, вчитися від Тебе, не бути людьми швидкого слова, але бути тими, хто благословляє Господа і благословляє братів. Той, хто шукає, перепрошує Господа за свої провини і провини інших. Той, хто шукає дороги миру і дороги прощення. Допоможи нам, Господи, Твоєю силою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.